Дим з труби – вірна ознака тепла. До намету поблизу Вінницького автовокзалу один за одним зазирають безхатьки. Цей бородань з ціпком теж шукає прихистку. Я щось прибив на вокзалі, принес. Поки не гняли, були нормальні охранники. Ранок. У наметі кілька чоловіків та жінок. Усі скупчилися біля буржуйки, підкидають дрова і гріються. На літо осінь легко переносить. Під любим кущом можна переспати. Да. А от зимою іменно, що холодно. Досі безпритульні люди ночували хто де – на вокзалах, у під'їздах, теплотрасах. Щойно довідалися про цей пункт, зійшлися мало не з усього міста. Тепло. Десь яку кожного під'їзда виганяють? Іли що? Іменно тепло. Тобто це головне, так? Звісно. Аби врятувати безхатьків від обморожень та холодної смерті, у міській раді вирішили встановити для них мобільний пункт обігріву. Бо до стаціонарних, що функціонують у місті, ця категорія людей чомусь йде неохоче. Намет розбили рятувальники. Вони ж підвозять дрова та воду. При пониженні температури нижче 10 градусів було вирішено встановити ці намети, враховуючи прогноз погоди, те, що буде такий низький температурний режим. Їхня основна задача – врятувати людей від обморожень. Гості намету не говірки і ховають обличчя від камер. У кожного з них своя історія, і діляться нею з незнайомцями вони неохоче. У Москві перший інститут, викладач музики. А от просити їжу і ще більшого комфорту люди не соромляться. Поїсти хоча б. Ну, спальні кровати. Та які там кровати, от чому ми на лавочці переб'ємо? Помитися. Помитися, так. Пункт обігріву – не готель, відповідають рятувальники, тому тут жодних ліжок чи душових. Він не є готелем чи прихистком для знедолених. Це пункт обігріву, в якому кожна людина в разі потреби може зігрітися, випити гарячого чаю і продовжити свій рух. Чай, цукор та хліб – це те, чим забезпечила міська влада. Надзвичайні новини теж принесли трохи харчів. Снідайте, хто голодний? Всі голодні. Ганна одразу береться ділити продукти між усіма порівну. Пайку лишає і чолов'язі під ковдрою. Він хворіє, тому й не встає. Вночі до чоловіка навіть приїздила швидка. Він просто спить. Вже все, нормально. Легше. Точно? Ну, серйозно. Роман з товаришем їдуть додому з роботи в інше місто. У Вінниці працюють вантажниками. Поки є час до автобуса, заскочили погрітися. Є такі, що їздять з Гайсина сюди на роботу. І кожен вечір на гасі добирається. А так прийшов тут, чаю попив, переспав, так і опять на роботу. А 16-річний Ігор зайшов провідати знайомих. Каже, має де жити, але переживає за бездомних і навіть їм допомагає. Ми з самого ранку стояли, рубали дрова, ставили намети, всім допомагали МЧСникам. Я просто проходив мимо, гуляв собі, але мені захотілося допомогти людям. Погрітися в наметі може будь-хто. За порядком та пожежною безпекою тут стежать рятувальники, зазирають і патрульні. Поки жодних ексцесів, кажуть, не трапилося. Хоча за добу наметом скористалися майже півсотні людей. Допомогти пережити морози знедоленим можуть і прості вінничани. Досить принести їжу чи одяг. Пункт обігріву стоятиме тут доти, доки будуть морози. А за прогнозами синоптиків, це ще мінімум місяць.